Це підвальне приміщення, в якому відбувається очищення води, фільтрація та хлорування. Завідувач спорткомплексу «Зоря» Віталій Волков розповідає про механізм роботи. Це в нас дозаторна станція. На неї можна побачити показники, які повинні бути для доброго заняття плаванням у басейні. Це норма від 6,9 до 7,9, це pH, і хлор повинен бути десь 4 до 6. На сьогоднішній день вода вже в нормі. Зліва від вас це є баки, через котрі проходить вода. Вода, вона очищається і йде потім на басейн. Нагрів басейна у нас є 26 градусів, воздуха 28 градусів. Різниця повинна бути 2 градуси. Об'єм басейна у нас є 1000 кубів. Є 4 насоси, які качають цю воду. Один працює раз в сутки, потім міняється. Коли показники на барометрі у нас становиться там різниця в 0,5 ділення, то ми миємо це фільтра. При повній загруженості басейна це робиться десь раз у неділю. У басейні 6 доріжок. Найменша глибина – 1,50 м, найбільша – 4,5 метри. Перебувати у воді можуть одночасно 60 людей, говорить Віталій Волков. Планується у нас інструктори, які будуть працювати, якщо не вміє плавати, буде вчити, тобто допомагати. Ще у нас базуватися будуть це спортивні шкіли наші, де будуть займатися теж. Постійно буде у нас спасатель, матрос на басейні. Капітальний ремонт спортивного комплексу «Зоря» передбачає дві черги, говорить міський голова Олександр Сінкевич. Перша черга – це басейн, його підземна частина, тобто система очистки, водопостачання, і ремонт чаші басейну – це знаходиться в першій роздягальні, в першій черзі. В другій черзі знаходиться і ремонт інших приміщень, ремонт фасаду і прилеглої території. Наразі було закінчено до війни, майже закінчено першу частину. Під час війни ми вже змогли можливість знайти, закінчити все, що для того, щоб запустити басейн. І на сьогодні, як ви бачили, все в будівельній готовності на 100%. Роботи по чаші басейну тривали 3 місяці. Капітальне будівництво приміщення – півроку. Стоїмость робот по заміні обладнання і капітальному ремонту приміщення чаші басейну составила 25 мільйонів гривень. Також віддільно 7 миллионов гривен составил ремонт чаши бассейна. Это она была усилена, обтянута мембраной и устранены все течи. 25 миллионов были потрачены в рамках большого строительства программы, а 7 миллионов из местного бюджета. Станом на 9 травня триває підготовка документації для подальшої роботи спорткомплексу. За словами керівника управління капітального будівництва Олександра Познякова, на оновлення всього спортивного комплексу «Зоря» потрібно 80 мільйонів гривень. За словами міського голови Олександра Сінкевича, офіційне відкриття басейну планують через 7-10 днів. Ніна Булах, Юрій Руденко, Суспільне новини, Миколаїв.